щільна кулька у грудях – це ще не рак. Чи не половина жінок віком від 30 до 50 років знаходять у власних молочних залозах невеликі пухлини? Зазвичай це мастопатія – доброякісні утворення, що не викликають занепокоєння у лікарів. Якщо це доброякісне образування, то только наблюдение, не нужно оперировать. Более того, в молодом возрасте это даже нежелательно. Лікарі наголошують, щоб встановити правильний діагноз, недостатньо просто провести зовнішнє обстеження. Жінки до 40 років мають щорічно проходити УЗД. Старші жінки – мамографію. Провели со мной консультацию, сделали мне УЗИ молочной железы. И врач сказал, как бы, мне нету никаких претензий к тому, что там какие-то подозрения. Утім, попередній лікар Гани поставив інший діагноз – мастопатія. Провівши лише зовнішнє дослідження грудей, він запропонував жінці гормональне лікування. Ганна звернулася до іншого лікаря, пройшла УЗД і нині знає, що здорова і не потребує пігулок. Якщо дійсно хороша клініка, хороший врач і хороше обладнання, наоборот, тут гроші ролі не грають. Лучше дійсно приїхати раз, убедитися, що все хорошо. Якщо УЗД все ж таки виявило пухлину, настає черга біопсії. У хороших клініках така процедура триває лише 20 хвилин, і зразок тканини заберуть на гістологічне дослідження. Тільки воно скаже, напевно, чи це рак, чи доброякісне утворення. Є определенний небольшой процент образований доброкачественних, які можуть перерождатися со временем злокачественні. Процент этот очень маленький. Отже, кіста у молочній залозі – це не передвісник раку, і доброякісна пухлина у грудях у більшості випадків не стане злоякісною. До речі, найкраща профілактика всіх видів пухлин молочної залози, за словами лікарів, – народження дітей і природні вигодовування.